І далі до події у світі. В Хорватії вирують лісові пожежі. Найбільше їх у районі міста Спліт. Влада евакуювала відпочивальників із курортів вздовж Адріатичного моря. Також готують до переселення людей із півдня Хорватії. Крім того, вогонь дістався Чорногорії та її столиці Подгориці, палає в Боснії та Герцеговині. Інформації про постраждалих поки що немає.